Врятувати життя маленькому сину просить родина крижних, Нікіті поставлено діагноз спинально-м'язова атрофія. Діти з такою хворобою не доживають до 2,5 років, а хлопчикові вже виповнилося рік і сім місяців. Часу катастрофічно мало, проте є диво уколи, який може допомогти. Однак ін'єкція з Ольгенс має весь жах позаду. Коштує такий препарат 2 мільйони 228 тисяч доларів. Це непідйомна сума для родини і без допомоги небайдужих не обійтись. Реквізити ви бачите на екрані. Допоможемо разом.